Традиційно опалювальний сезон у Тернополі починають 15 жовтня, завершують 15 квітня. Проте, розповідає Андрій Чумак, 15 число не вказане у законодавчих документах. Насамперед, тепловики опираються на середньодобові температурні показники впродовж 3 днів поспіль. У нас визначається дата початку і завершення опалювального періоду відповідно до законодавства. Існує для цього закон про житлово-комунальні послуги. Там є така фраза, яка говорить, що початок і завершення визначаються органами, виконавчими органами місцевих рад, виходячи з кліматичних умов конкретно там населеного пункту і виходячи з норм і нормативів. Серед норм і нормативів існує така постанова Кабінету міністрів, яка нормує початок завершення опалювального періоду у випадку, якщо протягом 3 діб неперервно середньодобова температура буде вища для закінчення опалювального періоду 8 градусів. Якщо 3 дні поспіль середньодобова температура перевищуватиме 8 градусів тепла, опалювальний сезон у Тернополі завершать. Відповідно до даних гідрометеоцентру, які нині мають тепловики, опалення не вимикатимуть ще до 20 квітня. На наступних 3 доби у нас середня температура біля середньодобова температура буде спостерігатися біля 3,5-4 градусів тепла. Буде невелике потепління, наскільки ми розуміємо, в суботу. В неділю знову похолодання, а з понеділка ми поки що прогнозів, якими ми користуємося, ми не маємо. Якщо ж у кінці квітня чи на початку травня впродовж 3 днів температура буде нижчою, ніж 8 градусів тепла, опалення готові увімкнути повторно. Хоча це, каже Андрій Чумак, дуже затратно для комунального підприємства. За останніх кілька років такої практики тепловики не пригадують. Виняток – 2008 рік. Проте тоді завершити опалювальний сезон швидше змусила серйозна заборгованість за газ. Цього року борги також є. Нині тернополяни боргують за тепло приблизно 20 мільйонів гривень. У нас на сьогодні станом продовжується картина, яку ми спостерігаємо останніх там вже 10-12 років, що розрахунки населення за послуги з централізованого опалення гарячого водопостачання є достатньо високий відсоток, біля 95-97%. Але в нас внаслідок наростання за багато років оцих 3-2% недоплати, і внаслідок боргів, таких так званих, які ми називаємо застарілі борги, то у нас на сьогоднішній день існує борг станом на 1.04 без нарахувань за березень приблизно 20 мільйонів гривень. Це населення міста Тернополя. Якщо тернополяни накопичуватимуть борги, це може закінчитись обмеженням подачі гарячої води влітку, застерігає Андрій Чумак. І одночасно звертається до споживачів – вчасно та повністю розраховуватись за отримані послуги.